отримати всю необхідну допомогу в одному місці. Черговий центр допомоги врятованим відкрився у Києві. Там зараз знаходиться моя колега Яна Танчак. Яно, вітаю. Які послуги надаватимуть у центрі і хто може звернутися по допомогу? Вітаю тебе, Олексію. Це вже четвертий центр допомоги врятованим, який відкрився в Україні. Раніше такі центри запрацювали у Запоріжжі, Львові та Дніпрі. Тут українці, які постраждали від жахіть війни та російської окупації, можуть отримати всю необхідну допомогу, як психологічну, так і правову. У кожному центрі працюють соціальні працівники, психологи для дорослих та дітей, юристи та фахівці з надання комплексної спеціалізованої підтримки. Допоможуть тут і тим, хто зазнав сексуального насильства. Такі центри створюють за допомоги фонду ООН у галузі народонаселення. На відкритті була присутня і перша леді України Олена Зеленська. Мене дуже тішить, що наше суспільство виявилося дорослим і готовим до того, що ми підставляємо плече, тому що немає чужої біди. І немає того спеціального часу, коли потрібно допомагати. Допомагати потрібно завжди, коли ця допомога потребується. І впевнена, що саме такі центри – це і є такий крок від суспільства на зустріч тим, хто найбільш вразливий. Мені дуже хочеться, щоб в цьому центрі було все більше і більше відвідувачів в перший час, а потім їх ставало все менше і менше, тому що з трагічних подій, щоб наше життя в наших людей ставало все менше, а щоб ті, хто отримав допомогу, спокійно могли більше сюди не повертатися. Допомога, яка отримується в цьому центрі, вона є безстроковою, безкоштовною і безпечною з точки зору анонімності і використання будь-якої інформації про те, чим ділиться людина. Важливість таких центрів полягає в тому, що тут є комбінація міжнародного досвіду, міжнародних протоколів поводження з громадянами, які є жертвами війни, так само і всі урядові послуги є в комплексі тут. Важливо, що допомогу надаватимуть людині стільки, скільки буде необхідно. Навіть якщо людина змінить своє місце проживання, то всі послуги вона може отримувати онлайн. Працюють і мобільні бригади, які виїжджають в область. На допомогу від держави можуть розраховувати всі українці, як і ті, хто виїхали із зони активних бойових дій та тимчасово окупованих територій, так і місцеві жителі. Ну і центри допомоги врятованим планують відкривати по всій Україні. В планах найближче місто Одеса. Також урядовці планують відкрити такі центри і на нещодавно деокупованих територіях. Олексію. Яно, дуже дякую. Це моя колега Яна Танчак із середмістя Києва, де відкрився черговий вже четвертий центр отримання для надання допомоги врятованим.